ми майже готові. І, ну, по-перше, я просто мушу, бо я хочу це сказати. Ми знову тут, і знову ми раді бути тут. І для вас сьогодні ми представляємо програму, і починаємо її піснею дещо незвичною, тому що вона про Гренландію. Хоча з іншого боку, вона про жінку. Хоча ні, про дівчину. Хоча ні. А ви знаєте, кожен бачить те, що хоче бачити. Отже, Гренландія. Навколо сніг, як біла істерія, вся накрив усіх. Слова, стосунки, мрії, мисло, ти щасливо. Це взагалі не жарний, я без козирів, та ще капелі карти. Сьогодні вона просто лягає на серце. Вона має назву «Маленька фестивалю». Сьогодні, кохана, ти за кермом. Thank you.
пісня має назву «Все горить». Вона про, про нас і про наші почуття. «Все горить». Thank you.
Дякуємо! Отже, ще одна пісня. В українській мові є дуже багато цікавих і красивих слів, правда? І одна з них, ну знаєте, кажуть, на людину, яка володіє лівою рукою краще, ніж правою. Пише таких безліч людей, правда? І їх називають лівшами. Але в українській мові є чудове слово «жульга». І наступна пісня має саме таку назву «Жульга». Давай, 20 секунд.
Раз, два, три, чотири, 19, 20. Це було виставити, Міша, все, виставити, Ліза. Він думав, що ми все, і все, і вже заховався в руку, але він буде дуже швидко тут. Може, почнемо без нього? А давай без нього почнемо, ти вводим. Поїхали. Соніж з Монреалю. Гарно, дякуємо вам, хлопці.